Друзі, радий вітати усіх, хто разом з нами. Ми на YouTube-каналі «Фабрика новин». Мене звати Юрій Бібік. Перш ніж ми почнемо цю розмову, хотів би традиційно звернутися до вас з проханням підписатись на наш YouTube-канал, а також поставити вподобайку цьому відео і залишити коментар під цим відео. Ми будемо спілкуватися з паном Ілею Пономарьовим, це екс-депутат Держдуми Росії, справжній патріот України. Пане Ілля, вітаю вас, добрий вечір. Доброго вечора. Дякую, що згодились на це інтерв'ю, дякую, що знайшли для нас час. І дякую за такі привітання. Да, да. Я щойно спілкувався з Юлією Латиніною, журналісткою, і ми детально розбирали і наслідки першої хвилі ракетних обстрілів в Росії, і потенціал у тому контексті, скільки ще ракет залишилося, які носії, де вони розміщені, значить, як відбувається демілітаризація ось цих об'єктів, там, де розміщені всі носії, літаки і так далі, тому подібне. І ситуація виглядає стримано оптимістично. Я, принаймні, для себе зробив такий висновок, тому що вона каже, що фактично такий тривалий час, тривалий період підготовки до ракетного враження, він пов'язаний з тим, що вони навіть вони просто перебирали стару рухлядь, тому що не всі ракети можуть долітати до цілей. Так, багато з них навіть в море там падають і так далі. От я хотів би вас запитати, а що далі буде? Так, от ми маємо таку картину, а що буде далі? Ну, вони будуть намагатися продовжувати те, що вони вже почали. І, звичайно, ми можемо сподіватися на те, що там якість тих ракет, які залишились, вона там не дуже висока, і це, ймовірно, так само і є. Але хтось долітає, і навіть те, що там 3 чи 4 з 5 ракет збиваються нашими ППО, це також не визначає, що остання там 1 чи 2 ракети не долітає. Тому нам потрібно, на жаль, ісходити від того, що обстріли будуть продовжуватись. Для Путіна, я вважаю, що ця зима є така зима останньої надії, і те, що він транслює до російських еліт, що ще трохи, ще підштовхнемо, і вони посипляться. Навіть те, що там нема перемог на полі бою, але вони судять про українські еліти так само, як Путін ставиться до російських еліт. Він вважає їх ненадійними, слабкими, такими лібералами, прозахідними, які будуть прагнути кращого життя для них самих, там, для їх родин. І через те, що вони будуть тиснути на президента Зеленського, закінчити цю кампанію і будуть підтримувати ті пропозиції, яка зараз робить Москва з точки зору перемир'я. Ну, звичайно, всього цього не відбудеться. Це чергова помилка з боку Москви, але ця помилка буде нам коштувати дуже серйозних незручностей протягом наступних місяців. Але українці готові для того, аби витримати ось цей період. І в Офісі Президента також сказали про те, що жодних домовленостей не буде. Тобто цей сценарій не спрацює. У такому разі, яким може бути план Б Росії? У них немає плану Б, його просто взагалі не існує. Тобто плану Б не існувало з самого початку вторгнення. З самого початку вторгнення був єдиний план, що вони за 3 дні візьмуть Київ. Це все, крапка. І більш нічого не існувало. Після того, як це не відбулося, вони почали імпровізувати. І з того часу імпровізують до сьогоднішнього дня. Ви знаєте, я сьогодні також про це запитував у колег, і у вас також хотів би запитати. Друга стаття з'являється там з тривалістю в декілька місяців, але зрештою вона багато на які процеси відкриває очі. І хтось зі скепсисом ставиться до цього, а хтось, можливо, погоджується з такими аргументами. Мова йде про вплив найближчого оточення Путіна на нього, на президента Росії, у контексті, тиску, аби почати цю війну. І серед тих людей, які дотисли Путіна, називаються Юрія Ковальчука, мільярдера, медіамагната і так далі. 70
один рік людині, значить, і він дотиснув Путіна з аргументами, нібито таким чином Росія продемонструє нарешті Заходу свою міць і силу, і значить, і стане другим культурним центром, ми покажемо, значить, яка в нас культура, яка в нас міць і сила, і з нами почнуть зрештою рахуватися. Ви як ставитесь до такого сценарію? Наскільки це, в принципі, може відповідати дійсності, що, ну, одна, ну, окей, дві-три людини могли б, в принципі, в приватному порядку дотиснути, почати ось таке, ну, найбільшу трагедію цього століття? Я ставлюся до цього так, що там певна частина глобального ліберального суспільства, чи це російське суспільство, чи це американське суспільство, вони намагаються відбілити Путіна. Що це не його рішення, а що там це там певні люди з його оточення. Ні, це неправда. Ніхто ні на кого не тиснув. Це було рішення, власне, пана Путіна, який спирався на ту інформацію, яка до нього була донесена Федеральною службою безпеки Російської Федерації, яку очолює пан Патрушев. І також він спирався на слова пана Шойгу, що армія готова для виконання будь-яких завдань керівництва Російської Федерації і навіть завоювання України. При тому я вважаю, що ані Патрушев, ані Шойгу, вони не думали про те, що це може відбутися, що їх слова хтось перевірить, що Путін віддасть такий наказ. Тобто для них це була така внутрішня гра для власних кар'єр, а ось це відбулося насправді. Що до пана Кобильчука, то це насправді людина така, вона, напевно, найбільш близька до Путіна зараз, але джерело його впливу – це саме не якісь там кар'єрні очікування чи там фінансові сподівання. А це справжня така чоловіча дружба. І Ковальчук багато разів казав Путіну, що дивись, Володя, там треба відпочити, ну що ти там надриваєшся за цією Росією. Ось вони там побудували цей палац на березі Чорного моря. Вони створювали поступово і послідовно, вони створювали умови, що Путін міг піти відставку і відпочити, і просто пожити для себе. Ну, саме через це з ними боролися там інші люди з оточення Путіна, там такі як пан Сєчин, який, ну, звичайно, не зацікавлений в тому, щоб Путін відійшов від влади. І саме через таке ставлення Ковальчука у Путіна дуже висока довіра до цієї людини. І погляди Ковальчука, вони достатньо специфічні. Тобто це прихильник там альтернативної історії, там різних там конспірологічних теорій, там і всього такого іншого. І звичайно, цей підхід, він мав вплив на Путіна, і звичайно, він зіграв свою роль з точки зору там отримання цього рішення про напад на Україну. Но казати, що це пан Ковальчук, який тиснув на Путіна, щоб він перейшов в наступ, я вважаю, що це, ну, взагалі неправильно. По-перше, по-друге, за моєю інформацією, Ковальчук сам достатньо скептично ставився до рішення до наступу, що він намагався, якщо не прямим чином там відмовити там і переконати Путіна, що цього не треба зробити, але він не тікав у ту сторону. В такому разі ті люди, про яких ви згадували, і Патрушев, і Шойгу, які його запевняли про те, що у нас тут все готово, з квітами будуть зустрічати через 3 дні Київ і на 4-й парад на Хрещатику.
Я, ну, навіть банально питати там про якусь довіру, чи втратили, чи не втратили, а про те, чому немає наслідків у такому разі щодо цих людей. Ну, тут же характер, власне, самого Путіна. Путін дуже консервативно ставиться до людей. Він нікого не змінює виключно через те, що вони там помилилися. І що вони погано виконують свої обов'язки. Ще ніхто не був звільнений в Російській Федерації, саме вищому керівництві Російської Федерації, через погане виконання власних обов'язків. Вони звільняються виключно через нелояльність. А ані у Патрушева, ані у Шойгу нелояльності немає, навпаки. Ну, помилилися, так. Там були певні виконавці в їх структурах, там з ними вже розібралися, як, наприклад, там у Патрушева з паном Беседою, керівником п'ятого управління. У Шойгу так само, там є генерали, ну, з ними розбираються, а, ну, вони виконують свої обов'язки і все. І вони прихильники Путіна, і тому вони залишаються на своїх посадах. Я вважаю, що там Путін, насправді, він думає про там певні ротації з точки зору там вищих керівників силових структур. Але, по-перше, для нього через ці ротації показати, що це була помилка, це неприємно. По-друге, не зовсім зрозуміло, на кого їх змінювати. Ну, якщо там у Шойгу є там потенційна альтернатива, ну, є Суровікін, який розглядався як заміна для Шойгу, розглядався Золотов як потенційна заміна, але все це дуже дестабілізує там відносини в вищому керівництві, і тому Путін зараз цього рішення ще й не отримав. Дуже цікаву заяву зробив державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен. Я не знаю, чому так мало журналістів звернуло на неї увагу. Значить, він каже про те, що нині в американському конгресі йде робота над альтернативою визнання Російської Федерації країною-спонсором тероризму. Нагадаємо, раніше дуже активно розглядали питання визнати Росію країною-спонсором тероризму. Від цієї ідеї, я так розумію, принаймні на цьому етапі відмовились. Зараз говорять про якусь альтернативу. Що це може бути, як думаєте ви? Я не знаю, що це може бути, тому що Сполучені Штати відрізняються від інших країн світу тим, що у них є чітко таке пропрацьоване законодавство щодо ось цих країн-спонсорів тероризму, ну і всього, що пов'язано з тероризмом. І воно дуже негнучне, і тому вони будуть уникати цього рішення, тому що це знизить можливості для маневру для Держдепу. І саме тому вони і проти, і уся виконавча гілка американської влади, вона проти такого рішення. Тобто Конгрес, він за, тому що це поміцнює повноважності Конгресу з точки зору впливу на російсько-американські відносини, а виконавча гілка навпаки проти саме через це. Що вони можуть зараз вирішити, я насправді не знаю. Ну, тобто є там багато різних там паліативних рішень, але вони зовсім інші. Я вважаю, що найкраще, що зараз могло відбуватися з точки зору Сполучених Штатах, це підготовка до нової альтернативної російської влади. Тому що чіткий і зрозумілий сигнал, перш за все, до російських еліт, що Сполучені Штати серйозно налаштовані на те, щоб змінити владу в Російській Федерації, це було би дуже потужним кроком.
Але зараз такого сигналу не лунає, і я вважаю, що його і не пролунає найближчим часом, тому що зараз в Вашингтоні не впевнені, хто і що може бути справжньою альтернативою Путіну. І вони намагаються перекласти цю відповідальність і взагалі це рішення на плечі українців, що це, якщо це війна, яку веде Зеленський, веде Київ, то хай вони і вирішують, що потім буде відбуватися в Російській Федерації. Але вони, звичайно, стурбовані, що альтернативою Путіну може бути там пан Пригожин, і Путін, звичайно, сам підтримує цю теорію, якщо не я, то Пригожин. І, звичайно, Сполучені Штати в цьому не задоволені. Так само вони і не задоволені в просто розпаді Російської Федерації, також через те, що це, ну, не передбачено рух подій, і що там буде потім там з ядерною зброєю, і хто буде чим керувати, і хто буде потім сплачувати репарації і фінансувати цей самий там план Маршалла на відновлення України, що це все буде незрозуміло, якщо Російська Федерація розпадеться. Ну, ось такі думки, і саме тому вони ще й не визначилися. Щодо, до речі, от репарацій і у тому числі відповідного відшкодування. Всесвітній банк заявляє про те, що віднова України обійдеться мінімум в півтрильйона євро. Раніше президент Зеленський говорив про трильйон, Урсула фон дер Ляєн заявляла про менші цифри, але я дивлюсь на активи, які заморожені і Європейським Союзом, і Сполученими Штатами, і іншими країнами. І вони, ну, фактично мізерні, принаймні, якщо говорити про ті цифри, про які заявляє Всесвітній банк, будемо від нього відштовхуватись. У такому разі, де брати гроші ось на це відновлення? І чи дійсно згодяться країни в юридичний спосіб, але заморозити, арештувати, а потім відсудити, передати країні, яка постраждала? Ну, по-перше, я з вами не згодний, що ці активи мізерні, тому що зараз... Мізерні з тим, про що заявляють у Всесвітньому банку, я маю на увазі. Ну, навіть порівняння, і це не так, тому що заморожені активи – це приблизно 450 мільярдів доларів. Тобто, ну, ви правильно кажете, що є різні там оцінки то тих втрат, яка понесла українська економіка, але, ну, там вони відрізняються між півтрильйона до одного трильйону. Ну, тобто, це визначає, що то, що заморожено виключно там державних коштів, це вже, ну, майже те, що потрібно, щоб це компенсувати. Але ще є і заморожені активи приватних власників. Я не впевнений, як їх можна буде використовувати. Я вважаю, що це буде дуже проблематично і дуже довго, але це так само достатньо велика сума. Але я вважаю, що, звичайно, треба думати про те, що війна, на жаль, не закінчується сьогодні, що всі ці відшкоджування, вони будуть продовжуватись, і що втрати будуть зростати, і що грошей буде потрібно більше і більше. І саме тому я вважаю, що вже зараз потрібно думати про цей майбутній план Маршалла. І я вважаю, що цей план Маршалла, звичайно, буде фінансувати Російська Федерація в порядку репарацій. І я вважаю, що головне джерело фінансування – це дохід від експорту нафти та газу. Тому що зараз ці галузі, вони підпали під міжнародні санкції, і тому Російська Федерація сама не може експортувати вуглеводень до Європейського Союзу, а Україна може.
І якщо передати цю можливість від Російської Федерації Україні до того, як будуть компенсовані всі втрати, то це може бути рішенням як до росіян, так і до українців. Я вважаю, що це був би правильний крок, але підготувати це треба вже зараз. Цікаво. Я хотів би в завершення ще про декілька речей запитати. От ви про нафту згадали. Як ви для себе бачите, якщо в комплексі розглядати, і майбутній 9-й пакет санкцій Європи щодо Росії, який вже готується, от-от має бути ухвалений, і ось ці обмеження, так, стеля в $60 за барлю російської нафти, наскільки це, в принципі, може вплинути на російську економіку? Пісков каже про те, що, значить, жодним чином на фінансування СВО, як вони це називають, на війну, це не вплине. І, значить, Росія готує дзеркальні якісь кроки, дзеркальну якусь відповідь. Якою може бути ця відповідь і як дійсно $60 за барель вплине на економіку Росії? Як завжди, компромісом не задоволені усі. Ну? Я перш за все, тому що я вважав, що там потужний крок буде там обмежити, якщо менш $30 за барель. Я вважав, що навіть така цифра була б дуже обережною та консервативною, тому що собівартість добування нафти та газу, це якщо брати нафтовий еквівалент, то зараз сучасної Росії це приблизно там $7-8 за барель. Тобто навіть 30 – це з таким дуже серйозним профітом. Але тут потрібно почати. І психологічно, звичайно, це простіше. І так набагато більш країн погодиться з таким підходом, якщо це буде чи просто трохи менш, ніж сучасна ринкова ціна. Але потім це можна буде зменшувати і посилювати тиск. Я взагалі хочу також нагадати, що це дуже цікаво, що всі забули вже, що в Європейському Союзі з 5 грудня є ембарго. Да. На постачання нафти. І тому тут багато людей ставиться до цієї цифри так, що це цифра на постачання в Європу, але в Європу взагалі постачання заборонено. З там декількими виключеннями щодо Угорщини, але ось це насправді мізерна частина загальних постачань, які там існують. Тобто це має вплив на інші країни. І це такий сигнал для Китаю і для усіх інших, що давайте зменшувати. Вони просто намагаються підштовхнути інші країни світу до того, що можна платити менше. Можна. Але вони здається, що вони так платять менше, Ілля. Вони ж все одно з дисконтом купують цю нафту. І Китай, і та сама Індія. Просто Індія одна, там вона величезний покупець, але там складна логістика, і так вони там отримують це з величезним дисконтом, але багато інших країн отримують це без жодного дисконту. І ось саме для них це і є такий сигнал. Зрозуміло. В завершення історія, яка стосується Ільї Яшина, не можу не запитати. Значить, прокурор запросив для екс-муніципального депутата Яшина 9 років позбавлення свободи у справі про, як вони це називають, розповсюдження фейків. Ми пам'ятаємо цю історію зі стрімом і Бучою і так далі. І я звернув увагу на те, що фактично тепер за стріми з Бучі люди будуть сидіти довше, аніж за тих, хто вбив. Саме так, на жаль. Це ганьба. І, звичайно, Ілля Яшин – це політв'язень. Але є і добра новина. Він не буде сидіти 9 років. Я вважаю, що ми його звільнимо вже наступному році. Ми будемо над цим працювати, і це стосується не тільки Ілі Яшину, але і Володимира Карамурзи, і Олексія Навального, і усіх інших. Ми всі по-разному ставимося до їх політичних поглядів, їх діяльності як політиків, але те, що вони політичні в'язні,
і вони потрібні бути на волі, ну, це 100%, і ми це зробимо. Я думаю, такі слова мали б їх там надихати. Вам спасибі величезне за це інтерв'ю. Дякую за цікаву розмову, пане Ілля. Дякую вам. Бажаю успіхів. Ілля Пономарьов був з нами на зв'язку. Дякую ще раз. А ви, друзі, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш YouTube-канал і поставити вподобайку цьому відео. Ще побачимо. Спасибі.